квартири, машини, яхти і навіть... Ох, дочекайтеся! Мене звати Наталія Тур, і сьогодні я розповім вам топ-10 найдорожчих подарунків, які отримували українські артисти. Десята сходинка. Наш рейтинг відкриває Володимир Остапчук. Адже його нова обраниця, 23-річна Катерина, зламала систему і подарувала телеведучому новенький 14-й айфон. До того ж, на 39-річчя Остапчука дівчина зняла йому номер в люксовому київському готелі. Та днями Володимир вирішив не пасти задніх і подарував Катерині новенький iPhone 15 Pro Max, вартість якого майже близько 112 тисяч гривень. Однак навіть такий коштовний презент не перевищив того, що Остапчук колись дарував своїй екс-коханій. І саме вона посідає нашу дев'яту сходинку. Христина Остапчук отримала від свого вже колишнього чоловіка Володимира чорний Range Rover салону. Вартість такого позашляховика становила на той час 1,4 мільйона гривень. Пам'ятаю, що тоді в мережі через це їхня парочка отримала порцію добрячої такої критики. У коментарях писали, що Остапчук вихваляється дорогими подарунками, а своїх дітей від попереднього шлюбу з Оленою Войченко не може фінансово забезпечити. Ну що ж, шлюб розпався, любов пройшла, а машина залишилася. На восьмому місці нашого рейтингу ще одна красуня, яка отримала у подарунок автомобіль. Однак не від свого чоловіка, а уявіть собі, від свого прихильника. Оце так багаті шанувальники Вірини Білик. Декілька років тому співачка стала власницею дорогого автомобіля Тесла. Згодом Ірина розповідала, що загадковий прихильник – це її давній друг Валерій, з яким вона спілкується вже понад 30 років. Він був спонсором і допомагав співачці оплачувати виступи та концерти. Ірина Білик каже, що Валерій просто побачив сторіс, яку вона виставила, і написала, що хоче поміняти автівку. І, мовляв, у неї завжди були не нові авто, економ-варіанти, тож чоловік вирішив зробити артистці приємне і подарував їй такий розкішний подарунок, вартість якого близько 1 мільйон 250 тисяч гривень. Схоже, що автомобіль – це один з найпопулярніших подарунків багатіїв для своїх коханих. У списку щасливої власниці подарованої машини опинилася і блогерка Даша Квіткова. Саме вона посідає у нашому рейтингу 7-ме місце. За народження сина, який з'явився на світ у липні 2021-го, Нікіта Добринін подарував Даші новенький автомобіль. Це був Mercedes-Benz GLE 2021 року, і його готували на замовлення цілих 7 місяців. Згідно з інформацією, вказаною на сайті офіційного дилера Mercedes-Benz, в Україні вартість такого авто стартує від 2 мільйонів гривень. Однак, зважаючи на те, що його підганяли під бажання зірки, очевидно, що подарунок обійшовся значно дорожче. Втім, цікаво, що після розлучення Даша вирішила продати автомобіль, який мав всього 44 тисячі пробігу. В оголошенні вона вказала ціну у 80 тисяч доларів, а це майже 3 мільйона гривень. Шосте місце забирає собі щаслива дружина Дмитра Монатіка Ірина. В ексклюзивному інтерв'ю «33 питання для LuxFM» співак зізнався, що робить дружині чимало подарунків. Однак найдорожчий з них – це електромобіль Jaguar I-Pace. Вартість такої автівки стартує від 2,5 мільйонів гривень. Втім, за словами Монатіка, найголовніше для них з дружиною – це не матеріальні подарунки. Він неабияк вдячний Ірині за те, що вона народила йому 2 синів. Ви будете приголомшені, коли почуєте, які щедрі та дорогоцінні подарунки ще робили нашим артистам. Адже ми підходимо до найгарячішої п'ятірки. На п'ятому місці Юла – відома піарниця та дружина телеведучого Анатолія Анатолійовича. Коли вона під серцем носила їхнього третього малюка, Толіч презентував дружині позашляховик Mercedes-Benz G Gelandewagen білого кольору. По фото бачимо, що Юла дійсно була приголомшена таким розкішним подарунком. На сайті дилера ціна такої автівки стартує від 3 мільйонів
700 тисяч гривень. Можливо, ви будете здивовані, але четверте місце посідає не Камалія, не Оля Полякова, а Ірина Федишин. Коханий та продюсер співачки Віталій Човник теж дарував їй автівку Porsche. Та окрім цього, він побалував дружину ще й нерухомістю за кордоном. Декілька років тому він подарував Ірині квартиру на березі моря в Болгарії. Однак під час епідемії коронавірусу затишне гніздечко довелося продати. Ну що, любі друзі, ви готові до трійки лідерів? Бронзу серед найрозкішніших подарунків отримує юна і талановита співачка Аня Трінчер. Вона звикла до того, що подарунки можуть бути з багатьма нулями в кінці. Так, нещодавно її чоловік-блогер Олександр Волошин подарував коханій автомобіль Porsche Macan, вартість якого складає більше 2,5 мільйонів гривень. Та на цьому не все. Аня Трінчер отримала дорогий подарунок від своєї мами. У день весілля вона подарувала доньці та її новоспеченому чоловіку квартиру у новобудові – 60 квадратних метрів і нові. Сінький ремонт обійшлися мамі артистки у кругленьку суму, яку вона розсекречувати не захотіла. Однак ми приблизно можемо порахувати, що це точно більше 100 тисяч доларів. Срібло забирає собі королева. Оля Полякова посідає у нас заслужене друге місце. За своє життя вона стільки подарунків від свого чоловіка-мільйонера отримала, що загальна сума, скоріш за все, буде більша за всі попередні подарунки разом взяті. Її коханий Вадим Буряковський дарував їй і дім в Москві, і дорогоцінні прикраси, і шуби, і навіть пенсію. Як зізнається з гумором сама Оля, вона витратила всі гроші свого чоловіка. Крім того, Вадим подарував Олі дачу, земельна ділянка та будинок оформлені виключно на співачку. А її особистий лайфхак, як отримувати дорогі сюрпризи, дуже простий. Каже, що треба стрибати до стелі від всіх подарунків, навіть якщо це мікс. Перше місце, без сумніву, посідає ще одна білявка, ще одна співачка і ще одна дружина багатія – Камалія. І хоч зараз у її родині сталася тріщина і вони з Захуром нібито розлучилися, однак свого часу у них був золотий період у прямому сенсі цього слова. Так, до переліку презентів, які дарував Захур своїй дружині, належать автомобілі, коштовні прикраси, коні та навіть рушниця вартістю понад 4 мільйони доларів. А одного разу Захур презентував коханій дружині дорогу білосніжну яхту. Як згадує сама Камалія, тоді вона побачила яхту, прикрашену кульками, феєрверками та шампанським. Втім, яхта – це не найдорожчий подарунок для Камалії. Ви готові почути, що було ще коштовнішим? Якось пакистанський мільярдер подарував своїй коханій приватний літак. Просто так, навіть свята ніякого не було. Адже Захур переконаний, що жінок потрібно частіше тішити без особливої нагоди. На цій прекрасній ноті я пропоную вам залишити коментар, який подарунок вас вразив найбільше. Не забудьте підписатися на наш YouTube-канал і дякую, що були з нами. Обіймаю вас!